Доброго вечора, 20.30. На часі випуск новин четверга, 8 серпня. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Стисло про головні події і теми дня. 154 офіцери територіальної оборони сьогодні взяли участь у спільних навчаннях з прикордонниками. Презентація онлайн-курсу взаємодії органів влади з громадськістю відбулась в обласному центрі. Розпочалась вступна кампанія в університет третього віку, що у Хмельницькому. 154 офіцери територіальної оборони сьогодні взяли участь у спільних навчаннях з прикордонниками. Про це розповів командир бригади територіальної оборони військової частини А-7034 Ігор Бугун. За його словами, на полігоні прикордонники облаштували три навчальні точки. Резервіст Дмитро підписав контракт з бригадою територіальної оборони після 2 років бойових дій на сході України. Співпраця з різними службами, особи з пограничними та службами Національної гвардії. Обмін досвідом, знаннями, дуже багато допомоги. Багато тактичних занять, які в подальшому допоможуть відкрити можливість іншим особам, солдатам, які будуть краща співпраця, тобто ми як одна велика сім'я. На першій навчальній точці прикордонники вчили резервістів затримувати порушників державного кордону. На другій були змодельовані різні ситуації на контрольно-пропускному пункті на зразок лінії розмежування непідконтрольних територій. На третій точці було облаштовано ротний опорний пункт. Сьогодні проводиться заняття на базі польового центру навчальної академії. В зв'язку з тим ми хочемо продемонструвати ті задачі, які ставляться перед підрозділами Державної прикордонної служби України в контексті виконання їх у взаємодії з підрозділами територіальної оборони. Сумісні ці заняття дають можливість нам сформувати єдині погляди щодо виконання тих та інших тактичних задач. Ми виконуємо разом з ними у контексті посилення охорони державного кордону, як одна з завдань наша і завдань територіальної оборони. Безпосередньо це дії при виявленні перетинання державного кордону або лінії розмежування. Якщо взяти зону проведення операції об'єднаних сил озброєною групою, і тактикою дій наших підрозділів, контекстуємо їм увагу, які завдання вони можуть в цьому контексті виконувати як тероборона. Для взаємних навчань прикордонники використовують новітні зразки військового обладнання, додає Андрій Білорус. Даний пристрій ми використовуємо вперше, і використання цього пристрою дозволяє більш продуктивно виконувати всі завдання, більш точно розуміти тактику дій, так само оцінювати її після проведення даного заняття і розуміти всі помилки, які ми зробили. Офіцери-резервісти повинні зрозуміти правильність дій в своїх підрозділах при взаємодії з іншими силовими структурами, каже Ігор Бугун. Один із пунктів, який ми розглядаємося Державної прикордонної служби, у нас є таке завдання – прикриття і посилення державного кордону. Необхідність нашої територіальної оборони відпрацювати питання взаємодії цих підрозділів і правильного розуміння, і правильної тактики дій відповідно до наших двох силових структур. Навчання офіцерів територіальної оборони триватиме до 11 серпня. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні розпочали ямковий ремонт дороги територіального значення Гуків-Дунаєвці-Могилів-Подільський. Про це повідомив голова Гуківської об'єднаної тергромади Петро Ільницький. За його словами, ями почали латати з 9-ї години ранку. Нагадаю, вчора о 9-й годині ранку 30 жителів сіл Гуків та Мар'янівка Чемеровецького району перекрили дві дороги – державного та регіонального значення. Основні вимоги селян – ремонт 2 відрізків дороги протяжністю 20 кілометрів. Презентація онлайн-курсу взаємодії органів влади з громадськістю відбулася в Хмельницькому. На захід запросили представників влади і громадських організацій, а також жителів обласного центру. На презентації побував і наш кореспондент Андрій Гуменний. Онлайн-курс покликаний надати необхідні знання як законодавства, так і конкретних практичних інструментів, яким чином налагодити органам державної влади конструктивну, спрямовану на співпрацю, взаємодію з громадськістю. Програма складається з 4 модулів, каже керівниця з питань демократичного врядування розвитку програми Організації Об'єднаних Націй в Україні Олена Усько.
Там є лекції від секретаріату Кабінету міністрів, від Національного агентства з питань державної служби, а також від простих громадських активістів з регіонів національного рівня, які розповідають про свій успішний досвід взаємодії. Хмельницький – одне з перших міст, в якому проводиться презентація курсу, додає Олена Усько. Такі презентації вже провели на Закарпатті, у Житомирі і в Вознесенсько-Миколаївської області. І ось сьогодні ми проводимо у Хмельницькому. Онлайн-курси взаємодія органів влади з громадськістю є безкоштовний. Пройти його може кожен, каже Анастасія Полещинська. Курс включає лекції, а також контрольні роботи, завдання тестові для перевірки своїх знань та їх закріплення. І є абсолютно безкоштовним. Курс можна пройти на сайті Прометеусу. Відвідувач презентації Олег Черненко прийшов на захист, аби знайти однодумців. Такі проекти дозволяють виявити нових людей, з якими можна налагодити співпрацю, просувати спільні проекти і обмінюватися ідеями, адже тут саме в роботі ти бачиш, хто працює, а хто просто має організацію і має назву. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Розпочалася вступна кампанія в університет третього віку. Прийом документів та навчання проводиться у Хмельницькому територіальному центрі соціального обслуговування на вулиці Перемоги, 7А. Відвідати заняття можуть жінки віком від 55 років та чоловіки від 60, а також вони мають проживати у Хмельницькому. Із абітурієнтами та студентами університету третього віку поспілкувалася Анастасія Збродова. Юлія Зверичук більшу частину свого життя працювала медсестрою. Цього року вийшла на пенсію. Розповідає, щоб не сидіти вдома, вирішила вступити до університету третього віку. Каже, без комп'ютера зараз ніяк. Я такий щось молодий пенсіонер. Хочу жити в ногу з життям, з молоддю, з дітьми спілкуватися. І записалася на майбутній рік на комп'ютерні технології. Хочу підучитися. І побачила, що є ще додаткові різні факультети по мистецтву. І я, якщо буде факультет з бісероплетіння, вишивання бісером, хотіла б ще навчитися. Я вмію в'язати, вишивати хрестиком бабуся навчила, а от бісером не вмію. Зінаїда Підручна пропрацювала 35 років бухгалтером. Цього року вступила на другий курс навчання польської мови. Жінка розповідає, аби розвиватись, спілкуватись та подорожувати, вирішила вивчати мову. Десь до Англії далеко, думаю, може сюди можна під'їхати у Польщу, подивитися, як наші сусіди проживають, як вони там розвиваються. Це цікаво. Тому я записалася іменно на польську мову. Дуже сподобався нам захід по випуску. Повертаєшся туди десь молоді роки і забуваєш, що тобі вже не 16, а 60, а стоїш в випускному платячку і радієш, що у тебе таке дуже така обстановка і тобі на душі весело. Алла Площинська – викладач основ володіння оргтехнікою. Наша ціль – навчити людей, які ще не володіли взагалі комп'ютером, щоб вони могли освоїти і бути такими гідними користувачами, могли абсолютно самостійно користуватися і не напружувати ні дітей, ні внуків, яким, як правило, не вистачає часу або терпіння їх навчити. Що мені дуже ще так от імпонує, що коли от приходять люди, наша ще теж головна задача, щоб вони могли соціально адаптуватися і якось перезнайомитися. І коли приходять спочатку такі, як їжачки, кожен в своїх проблемах, в своїх страхах зможе, не зможе. Кожен зможе. Координатор університету третього віку Марина Куриляк розповідає, що цього року, якщо набереться група, запровадять нові напрямки занять – основи християнської етики, кулінарія та в'язання. Навчальний рік починається, як і у всіх університетах, з вересня місяця. Але доки ми сформуємо розклад та наберемо групи, група має нараховувати 15 осіб, тоді запускається це навчання. А зараз набрано до 300 заяв, тому щодня нові люди приходять, пишуть, долучаються. Обрати можна два напрямки за своїм вибором. Документи для вступу до університету – письмова заява абітурієнта, копія паспорта та копія пенсійного посвідчення, додає Марина Куриляк. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні призупинять рух автомобільного та громадського транспорту у Хмельницькому на частині Старокостянтинівського шосе. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частину дороги перекриють сьогодні з 21 до 6 ранку 9 серпня.
Рух обмежать у зв'язку з залаштуванням асфальтобетонного покриття від вулиці Водопровідної до вулиці Прибузької, включно із перехрестям. Рух автобусних маршрутів номер 19, 29, 29А, 49 та 49А змінений у напрямку руху до мікрорайону Озерна, вулицями Шевченка, Свободи, Зарічанська, Староконстантинівське шосе та проспект Миру. Рух тролейбусних маршрутів номер 3, 5, 10 та 63 у цей час скасований. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбудеться у Кам'янці-Подільському. Триватиме фест з 11 до 15 вересня цього року. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подали майже 800 фільмів із 70 країн світу, з яких понад 120 – роботи молодих українських режисерів. Нам на фестиваль надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена, 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, в рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто небо», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт художників та фотографів і панельні дискусії. Із цікавинок, які в нас буде цього року, це ніч фільмів жахів «Старій фортеці» в п'ятницю 13 вересня, в рамках якої відбудеться «Червона доріжка», виступ музичних гуртів та покази кращих фільмів жахів України та за кордону. У нас буде великий ряд воркшопів, майстер-класів, лекцій, починаючи від створення кіно до просування його на міжнародні кінофестивалі, воркшопи з складного гриму для кіно, створення костюмів та панельні дискусії з режисерами, сценаристами, продюсерами та акторами. Фестиваль «Сяйво дитинства» цього року відбудеться у рамках фестивалю «Республіка». Про це нам повідомив організатор фестивалю та голова Хмельницької громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. Він додає, мета фестивалю «Сяйво дитинства» – привернути увагу громадськості до проблем людей з інвалідністю. Фестиваль «Республіка» цього року, як і минулого, буде прийматися проблемою людей з інвалідністю. Зробити так, щоб фестиваль був доступним для них. І якщо минулого року ми просто робили для них пандуси, робили довезення, привозили біотуалети спеціалізовані, то цього року ми пішли далі і робимо таку колаборацію з фестивалем «Сяйво дитинства». І в нас будуть на фестивалі виступати люди, підлітки, молодь з інвалідністю. Один день будемо на соціальний, якраз ми проводимо цей дитячий фестиваль. Заявочки можна подавати всім бажаючим, як діткам молодшого віку, так і старшій молоді. Всеукраїнський фестиваль творчості діток з особливими освітніми потребами було започатковано 2013 року. Цього року ми проводимо його вп'яте. Наостанок нашого випуску, нагадую, служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день завтра о 7:30. А мені на цьому настав час сказати вам до побачення.